лише на роботу чи у лікарню. Незабаром знову запрацюють міжміські рейси громадського транспорту. Так вирішила обласна комісія техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Там кажуть, транспорт в регіоні працюватиме за єдиними правилами. Найближчими днями відновимо роботу міжміських рейсів всередині області, але їздити можна буде лише за спецперепусками, які можна отримати працівникам найважливіших галузей і людям, які їдуть на лікування. Їздити можна тільки за кількістю сидячих місць. Від водіїв вимагає постійної дезінфекції автобусів, від Нацполіції, місцевої влади та всіх відповідальних служб. Очікуємо жорсткого контролю за триманням правил.